Лікар відправляє мене на фронт. Що ж це за історія, як так сталося? Я себе погано почуваю, довго підбирала лікаря, хотіла саме до конкретного. Вибрала, прийшла. Ну, ясне діло, що спочатку він мене запитує, типу, там, на що я скаржуся, я йому розповідаю. Друге питання, ким я працюю. Питання теж логічне, бо наша робота, стиль життя впливає на наше здоров'я. Третє питання – це чи є в мене діти і чоловік. Я не до гінеколога прийшла, де це питання про партнера і дітей, ну, логічне. Я кажу ні, надіюсь на те, знаєте, що розмова на цьому закінчиться. На що він таки на мене дивиться і каже, так тобі треба на фронт. В мене ступор, нерозуміння, ну, як то зв'язано взагалі, до чого це, я прошу його пояснити. І він мені говорить, що зараз дуже багато чоловіків, хороших чоловіків з хорошою генетикою гинуть на фронті, і багато живих хороших хлопців там, і наші ж жінки мають взяти на себе такий обов'язок їздити на фронт десь на місяць для того, щоб завагітніти і народити потомство. Бо інакше у нашої країни нема майбутнього. Знаєте, якби це був лікар трохи молодший, я б, можливо, або вийшла, або якось йому відповіла грубо. Але цей чоловік, у нас з ним різниця років 40, мабуть. Ну, ми абсолютно з різних поколінь. І я розумію, що він мене не почує і не зрозуміє. І я просто починаю з ним наче вести такий діалог, типу, ну, то кожен же сам вибирає, і я взагалі не хочу, і ніколи не планувала. На що він мені розповідає, що там за часів Радянського Союзу він лікував безпліддя. Нагадаю, це не гінеколог і не репродуктолог. Але він каже, я лікував безпліддя, дуже багатьом жінкам допоміг. На що я кажу, знаєте, я не знаю, плідна я чи безплідна, бо мене то питання ніколи не цікавило. Я ніколи не планувала дітей. Він мені говорить, ми з твоєю проблемою розберемось. Але хай ця думка про те, що треба поїхати і допомогти нашій країні таким чином, ну, будучи інкубатором, хай ця думка буде в тебе в голові. І мені знову до нього йти. І я хочу, наче, до нього йти, бо я його підбирала. Але я не знаю, про що буде наша наступна розмова. І вся проблема в тому, що йому навіть немає сенсу щось пояснювати. Що це не просто крінжатіна, це піздець, таке говорить пацієнту.